Представники міської та обласної влади, військові та прості містяни прийшли на мітинг пам'яті жертв великого терору. Розпочався захід з гімну України та хвилини мовчання. Ірина Павліщева – переселенка з Автономної Республіки Крим. З 2014 року живе у Одесі. Працює завідувачкою бібліотеки у військово-морському ліцеї. До Миколаєва приїхала з особистих причин. Говорить, не могла пройти повз такого заходу. Не могла пропустити такий захід, як вшанування пам'яті жертв, тому що завтра, до речі, ще й татарські вшанування, бо завтра 18 травня, коли татар виселяли. Тобто це такі скорботні дні і такі дати, і тема така, яку, я думаю, нормальна людина не може пройти повз. Я навіть сама готую для своїх ліцеїстів такі заходи, тобто це і зустрічі з політичними діячами, це зустрічі з громадськими більш діячами, які займаються історією. Я часто спілкуюся з Інститутом національної пам'яті з приводу всіх цих дат. Закінчується мітинг реквієм покладанням квітів. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.